У відкритому чемпіонаті Хмельницької області з боксу беруть участь спортсмени різних вікових категорій. Стартували змагання з виступу наймолодших учасників. У першому поєдинку перемагає Іван Ліпінський. Хлопець каже, мріє стати таким спортсменом, як Василь Ломаченко. Мені говорили тренери нормально боксувати. Я нормально боксую. Прохожу зі школи, їм іду на тренування. Учасник змагань з Кам'янця-Подільського Денис Жайворонок каже, бокс обрав, аби міг захистити себе. Одного разу в школі, коли я був в третьому класі, до мене почали приставати п'ятокласники. І почали мене бити. Від того дня я сказав це тату, і він запропонував мені піти на бокс. І так я хочу. Майстер спорту міжнародного класу з боксу Марія Буруса готується до Олімпійських ігор. Дівчина каже, прийшла на змагання підтримати племінницю. Прийшла підтримати, допомогти як тренерам, так і хлопцям, які будуть боксувати, завтра виступати. Моя племінниця так само, думаю. Надіюся, побачу хороший результат від неї. Усі категорії учасники змагаються у трьох раундах, розповідає президент Хмельницької обласної федерації з боксу Андрій Чемаков. Молодші юнаки – три раунди по одній хвилині, юнаки – три раунди по півтори хвилини, юніори – три раунди по дві хвилини, молоді та дорослі – три раунди по три хвилини. Для наймолодших учасників ці змагання формують вміння правильно вести себе на рингу, вважає тренер з Кам'янця-Подільського Олександр Скавронський. Боксери вчаться виходити в ринг. Боксери навчаються виходити на ринг, не боятися, показувати прийоми, які хочуть тренера, вміння рухатися, захищатися, наносити удари. Тут йде формування характеру для дітей. На відкритому чемпіонаті області з боксу відбудеться відбір у збірну Хмельниччини, каже Андрій Чемаков. Це перші змагання, які ми проводимо в Хмельницькій області в цьому році. Ми хочемо подивитися всі вікові групи, щоб скласти збірну Хмельницької області для подальших участів на чемпіонатах України. Андрій Юменний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.